Дай вам, Боже, доброго здоров'я всім людям, котрі уділили час на то, аби побзирати нашу програму «Русинська родина». Я, Віра Кубулей, і Вшитка творча група, желаємо вам усі ярні дні, мудрости і кріпості, аби файно провести свій тиждень. Василь Сідак з нами скульптор не лише на Закарпатті, а й далеко за його межу. Він є лауреатом національної премії імені Тараса Шевченка. Цього року йому сповнилось славних 70 років. У нашому архіві є много програм про цього ізвісного художника декоративно-прикладного іскусства. Одну з них ми й предлагаємо вам пообзирати. Його художні образи зазвичай наділені емоційним характером, виразним внутрішнім станом душі, нерідко з легким відтінком зажури. Так пишуть відомі мистецтвознавці про творчість Василя Сідака, заслуженого майстра народної творчості, члена Національної спілки художників України, лауреата премії імені Данила Щербаківського. Від його творів неможливо відірвати погляд. В них є щось магічне, ні, скоріше, таємниче. Можливо, тому вони заворожують, що сюжети для своїх робіт майстер віднаходить у реальному житті, а багато з них виринають із пам'яті Василя Васильовича, коли він малим бігав по лісових стежках мальовничої Воловеччини. Саме ця земля дала йому прекрасну фантазію, уяву, талант відчувати своїми пальцями рук животворну енергію дерева. У житті було всяко. Починав я колись із орлів, сувеніри, то тоді було і модно, і гроші можна було заробити. Ми побралися із жінкою, та треба було гроші строїтися, треба було і важка була дорога життєва. Черпав я всі ідеї із розмов життя. Дідо розказував колись усякі небилиці, то в мене є теми такі, що казкові, що кажуться. Дідові казки? Та можна казати навіть дідові казки. Казки розказати. Яким був ваш дід? Дідо був, якщо так говорити, то талант від природи. Він говорив віршами. Русин Федір, бо то є Сідак і Русин. То його і дотепер називають мудрим Федором, хоч він помер уже. Царство йому небесне, но він дуже на кожне слово віршами говорив. Якщо дивитися, як є люди дуже бідні, та ми ще були середняки, як кажуть. Ви були багаті на любов, на добро, яке було між вами? Так. Жінка то в мене дуже така, можна казати, золота, бо усе вона пронесла на своїх плечах. Як я все в роботі, а вона і допомагала, і заносила все то, що залишалося у мене за спиною, то вона все помагала, зробила. Вона є вашою музою? І музою теж. Я дякую Богу за те, що доля подарувала мені зустріч з Василем, що ми поженилися, що в нас така чудова сім'я. Його родина взагалі завжди викликала в мене такий спокій, щастя, вони всі такі мудрі, такі спокійні, такі роботящі. І цю мудрість родини, і цю трудолюбі батька його, родини його, і талановитість мами його, бо вона була дуже хорошою вишивальницею, гарно малювала і взагалі була дуже такою творчою натурою. Коли ми приходили до неї, в неї завжди було на столі дуже гарна сервіровка. Я дивувалася молодою, звідки в неї це вміння і ця сила, стільки дітей, стільки роботи, стільки дому, хазяйства. І вона завжди знаходила щось таке приємне для нас.
І це все успадкував і мій чоловік Василь. Я дуже рада, що він так багато зробив у житті своєму. Яким було ваше дитинство? Можу казати, що тяжкою, бо то якраз після війни було тяжко. Кить була біла булка, та дуже добре було раз на Великдень, а й на святий вечір. Час був тяжкий тоді. В чому втіху сте мали? Та втіху молодий. Ок. Дитина є дитина. Нас хоч чого радується, хоч чому. То снігові, то квітам, то щось різав ножом, вирізав, то все якась забавка була. Дуже багато було, не було часу так вчитися, бо треба було у колхоз ходити місто мами. Нас було багато. Чому по очереді то корову пасли, то в колхоз ходили місто мами. Треба було. Мама, то семеро нас було. Їсти, варити постійно, стирати, то ручну то все робило, то не тепер ж машину змітав та холодну воду, така що ледяна, я й не знаю, як мама могла то брати на річці. Не хватало обуви, обуватися, десь ми босі бігали, у нас до бережок такий був щось возити, та збіжиш, звезешся на босу. І скоренько до хати, бо вже можеш достати від мами, аж простудишся. Мамка, яка була ваша? Любила співати? Мама дуже і співала, і вишивала, то талант був теж від Бога. Але ж у селі то розвиватися не міг, бо треба було працювати в колхозі. А колхоз то, якщо не трудодні не виходив, то наказували, відбирали землі, що а в такому гірському селі то тяжко було жити. Ваші герої, вони якісь такі одухотворені, вони добрі. Звідки ви черпаєте то добро? З душі, навірно, йде. То, так не можу казати, знаєте, ж, звідки я то беру, то все самося виливати. Берете дерево, кусочок. І зразу, якщо маєте ідею, невеличкий рисуночок робите і вже трудитися. Мені все каже, що все від душі йде. Які б роботи не виходили, то люди вже оцінюють, а все від душі. Роботи Василя Сідака зачаровували глядачів в Києві, Польщі, Румунії, Ужгороді, де були організовані персональні виставки майстра. А також чимало творів знаходиться у приватних колекціях Австрії, Німеччини, Італії, США, Греції, Угорщині. Справжнє мистецтво художника заворожує всіх. У своїй творчості він завжди досить успішно поєднує два потужні стилі – виражальні засоби народного і академічного мистецтва. Образи, що їх різьбяр черпає із навколишнього світу, відтворює переважно в круглій скульптурі, а також у рельєфному різьбленні. Для майстра важливо передати духовний світ людей, гармонію людських стосунків. Більше похожі образи у мене на маму, на бабу, то і життя, на діда, то більше такі образи, тому що черпав я всі ідеї з розмов життя. Дідо розказував колись усякі небилиці, то в мене є теми такі, що казкові, що кажуться. Дідові казки? Це можеш казати навіть дідові казки. Робота для Василя – це, я так думаю, це його життя, це його щастя. Вміння передати те, що він
не говорить, не вміє висловити словами, а дивитись на його роботи, все можна зрозуміти. Щирість кожної його роботи притягує до себе. Він завжди, де би не був, чи в спілкуванні з своїми друзями-мисливцями на природі, чи з дітьми, коли ми йдемо на гриби, на рибалку, чи просто коли гуляємо в саду. Останнім часом це у нас дуже хороша така традиція, кожний день гуляти після обіду перед вечерею. І він завжди з такою увагою, з такою насолодою дивиться на все. І я через певний час замічаю той чи інший епізод, який я бачила в природі, а воно є в його роботах. Якщо говорити про Сідака, то це легенда. Це великий, перш за все, роботяга. А по-друге, це дійсно дуже цікава людина. Він, по-перше, от нас в спілці, нема людини, щоб могла щось про нього сказати погане там чи ще що. Ну і от коли ми тепер до 60-річчя робили виставку в Києві, ну, та там зійшлася громада, слава Богу, така, що дійсно було на кого дивитись, що послухати. І коли люди побачили Василеву виставку, то назвали це дивом. Що ви, кажу, в Закарпатті наробили? Каже, та де ж то можна стільки робити, такі цікаві речі та теми. Вони, що не робота, то твір, книга або ще щось. То щось було дуже, навіть для таких, як академік Чебикін, чи Прядко, чи там професор з інституту, що викладає, котрий дарував книжку Василеви. Ну, всі були дуже здивовані, що на Закарпаттю є така велика школа. Напевно, це називали ще школу Свиди, що він, Василь, є учнем Свиди. Но були такі вихватки, що навіть сказали, що він вже переріс самого Свиду. Ну, я, напевно, думаю, що то ще зарано йому це все говорити, але ці слова дуже приємні. Ну, якщо ще саме було приємно то, що ці великі люди сказали, що вже пора таких майстрів присвоювати їм не тільки звання, а премії, Шевченківську премію, наприклад, коли сказали про Шевченківську премію, що йому пора вже дати, всі захлопали руками, ну і видно, що вся громада була не проти. Ну, крім того, там ще було дуже багато мистецтвознавців, було дуже багато різних людей, які знають мистецтво і люблять мистецтво. Дуже прекрасно сприйнялася ця виставка. Коли так робите роботу, вона не вдається, що відкидуєте її. І то інколи берете, і воно само лється. І не треба, лише треба показувати. Лишнє відрізати? Так. Да. Треба лишнє відрізати, як ви кажете, і воно само і виходить. Все брато з життя. Життя казка, якщо не дуже задумуватися над важкими частинами життя, то все казка. Скажіть, будь ласка, ви пам'ятаєте з дитинства коломийки, танці? Ви спостерігали це? А, дуже. То і всі теми. Бачите, ззаді вас якраз золоте весілля. То у баби весілля було, і тої тему якраз я взяв із золотого весілля, як танцювали, ми були дітьми тоді, і все показав, як було на весіллі. Любите слухати коломийки? Я любив і коломийки, і танцювати, і, кажу, свістульком робив, то, що то дуже любив біля музикантів бути, бо то будоражило нас, дітей. Радість. Все радість життя. Любили ти рано вставати? Так, рано я любив вставати. Ну, із дитинства дуже себе запам'ятаю корову пасти. От то, що запомнилося. Треба було рано вставати, чим скоріше. І так косити, а далі сушити. З батьком ходив косити, то ще, вважайте, десь другий-третій клас. Косу батько зробив малу і косити.
рано вставати важко було дуже, бо то треба було 2-3 години вставати. Ну, зато радість була після того за зроблену роботу. І мені кажеться, що треба всіх через роботу виховувати. Бо мої діти теж так виховувалися через роботу, ми часу не мали з ними займатися. І слава Богу, виросли такі, що всі хвалять навколо, куди не повернуться. Та дай Бог їм здоров'я та й щастя. Переглянувши роботи його, я думаю, що кожна людина дістає насолоду від цього. Я теж дуже щаслива, рада, що він так багато працює. І працює плідно, роботи його оцінюють люди. Я мала щастя бути на відкритті виставки його на 60-річчя в Києві і бачила реакцію тих людей, професіоналів, які високо оцінили. Це було надзвичайно велике щастя для нас. Ну, я не знаю. Важко бути дружиною Василя творчої натури. Важко, єдине, що це робота його важка, і теж треба фізично багато робити, бо відповідно, щоб створити уют, треба багато фізично працювати. А так, я думаю, не важко. Він людина така уважна, романтична. А про Василя саме головне, що це є трудяга. Він встає дуже рано і лягає дуже пізно. І я от, наприклад, бачу, що стільки робіт, щоб переробити, я теж займаюся трошки різьбою, я би не міг стільки зробити. Це колись і робив, коли ще коло Василя Івановича було багато роботи, але він дуже-дуже багато наробив. Причому дійсно, кожна тема – це і твір. Добре, що якось так вийшло, що Василя така прекрасна дружина, яка вміє просто знайти чи словом, чи ділом, чи взагалі, вона дуже багато допомагає йому. Допомога не треба фізично, напевно, саме головне то, що вона вміє сказати добре слово йому, чи похвалити його, чи поругати його за десь так, як це робить дружина. Ну, вона молодець, вона дійсно створила для нього той мікроклімат, який дійсно допомагає йому. Крім того, вони, бачите, зробили дійсно, що коли Прядко колись бував тут, то він тепер на виставці так і сказав, що це одна із тих людей, які вміє жити по-настоящому людським життям. Він має своє гніздечко, яке вмів створити разом з сім'єю своєю, і каже, це бажано, щоб кожна людина могла так жити, як живе Василь, своєю творчістю, своєю добротою, своєю сім'єю. Маючи неабиякий мистецький хист та багатовекторну художню фантазію, Василь Сідак із звичайного шматка дерева, без попереднього ескізу чи проекту, легко виконує той чи інший пластичний твір. Митець опрацьовує матеріал вишукано, легко. Дерево піддається різцеві майстра подібно глині і складається враження, ніби його образи народжуються самі собою, природно і невимушено. Василь Сідак вміє творити дива переконливо і професійно. Тепер розглянемо тему вашого сакрального мистецтва. Це дань моді, чи це все-таки поклик серця, душі? Воно і з душі, і є закази, знаєте. Бо діло в тому, що якщо не є в душі, то ви не зробите роботу. Я кажу, що то важко робити. Тоді не получається. А я в душі думка, як то міг Ісус Христос зробити, чом то у голові то все проробляєте, і тоді робота виходить більш така душевна. Без чого би Василь Сідак не зміг жити? Навірно, такого немає. Я все хочу. Я все люблю і всіх люблю навколо. Особливо високою майстерністю виконання позначені твори Василя Сідака на релігійну тематику, які стали для митця новим простором з погляду художнього осмислення земного буття, розуміння психології людських почуттів, пізнання духовних цінностей.
Як самобутній скульптор Василь Сідак посів чільне місце серед відомих майстрів народного мистецтва України. Він на національній основі дав нове життя і нове мистецьке спрямування сучасній народній дерев'яній скульптурі, підніс українське різьблярство на вищий професійний рівень, за що ми щиро вдячні йому. У слідувачому листку нашої програми «Попзрайте» фрагмент з відеофільму «На фіглі» до Марки Голубинської. Ну що, Марко, прийшли ми тепер сюди, ось цю Броницьку ріку. Ну поникайте, яка тут краса. Це так, де ви увидите, це які файні некосиці. Ну що, красні. Кого красо... У нас, знаєш, як це називають, ці всі підсніжники козодриси. А, ну, я щось таки не чула. Дуже красні, ну? Дуже. А так хочу вам... Тільки їх много, рендишно, слухай, ну, дуже. Ну, дуже файно, так і би коврик пустили. Ну, правда. Я, знаєте, нікого на ці гори, та не гон нам це нікде начудувати. Ось кілько тую всякої живності є. Тую зайці це не переводять. Кури завести, боже, хрань, бо лисиця поїсть.
Риба така, ну, я вам риба є. Риба, форель, та, так красна риба. Добре, пробували мені. Я це вчора так насміяла. Приходжу я сночі до мені та кажу своєму, слухай, кажу, била мені на роботі та взяла мені з кошелька із джеба, із піджака взяла мені $300. А він мені каже, могла взяти більше, я там 3 місяці не роблю. Сказувала мені кума за своє день народження. Мала день народження, зрана встає. Та каже чоловікові, чоловіче добрий, такий мися сон класний приснив, ось ти мені брилянтове коліє подарив. І файно. Що б то значило? Вечором узнаєш, чекать жона вечір. Напарувалася, свічку на стіл поклала так, як все має бути. Романтика. Вино, все, як має бути. Приходить чоловік, дарить, знаєте, таку бархатну коробочку, ту червону таку, вона відкривить, а там толкователь снов. Та брилянти дістала, так? Кажу. Ну, а ну. Ви це знали, Марікуш? Усі чоловіки дурні, докди єдно є садочко. Та не може бути, та ви що? Абдимся своїм сважалам, так їмся сважала, що потя бо на хижу не сіло. Кажу, дай ми гроші. А не хоче. Та казала, мож поїду до мами. Ну та що, помогло? Помогло, дав мені гроші на білет. А чи не піду, то вже моє діло. Ей, файно, слухай, жона знає фіглювати. Ну-ну. Ну і я вам щось розкажу. Ну кажи, діти. Слухайте, недавно ваша подружка та розказувала своїй внуці. Звідала її. Ану, об'ясни мені по-научному, чому я раз свижу блискавку, а далі чую гром. А вона каже, бабко, все дуже просто, бо в тебе очі спереду, а вуха ззаду. Марко, знаєте, сусіда приходить у магазин та каже, будьте добрі, дайте мені красний подарок, бо моєму синові завтра день народження. А він дуже-дуже любить співати. Каже, дайте мені тут красну трубу, та й будьте добрі, білу гармошку. Ну добре, вогнясник беріть нараз, а радіатор йде із арматурою. Лушники, ти щося наш Іванко так жарив? Іванку, щося стало? Так винолення з університету, та й беруть не в армію. Йо, Іваночку, не риви, солдати не ривуть. Слухайте, це та Меся, видиться, це там, де там Іван Попович, ні? Ну! О, та йдемо до нього! Йдемо, скорше! Іванку, слухайте, якісь ми раді, що вас тут зустріли на цих красних чічках, козодресах, слухайте. Ай бо маленько намутить якусь співанку. Вашу. Тут, а ну давайте. Отут, що ви любите. З високої полонини, ледве йду, так ми мила учинила, що нігда не зійду. Так ми мила учинила, що нігда не зійду. Йой, яка красна. А слухайте, сіся молодиця, так ся слухай, пригорнула до Івана Поповича. Бачу, що ти ся любить. Слухай, дітино, а ти ся чому не учиш? Хтось там ся вже вчив, телевізор никав. Та слухай, після кінапак телевізора буде пізно ся вчити? Учитися нігде не пізно. Ей, ти бітанга! Ваня, такі часи настали, що не годен їм жону прогодувати. Ну та пропий її, ти дійсно не пропий. Як ти кажеш? Хочу вам повісти, никайте, як їм вчора йшла, а чічки, а сонце, а це діди це так бавлять по вонку, що боже. Никав один хлопчик прибіг та каже, хлопці, няню машину купив, така красна. А вони кажуть, а ну кажи. А він каже, не вкажу вам, бо в гаражі стоїть, сохне. Няню цілу ніч перекрашував, той номера перебивав. Добре, то вам було фіглювати, а ну йди маленько та ще й заспіваємо. Ай? Ну йдемо, йдемо помаленьке, да? Муслімо